Бригада електриків працює на вулиці Сорочій в місті Мукачево. Тут демонтовують дві електроопори, повалені внаслідок вчорашньої ДТП п'яним водієм, аби відновити електропостачання. Нагадаємо, аварія сталася 15 жовтня приблизно о 14 годині 50 хвилин київського часу. Жителі вулиці Сорочій розповіли подробиці ДТП. Машина темно-синього кольору, в рухаючись на великій швидкості, врізалася в стовп електропередач. Буквально протягом декілька секунд появилася поліція, викликала швидку допомогу і пожежну охорону. Прибули дуже швидко. Водія госпіталізували, ну було враження, що він від когось втікав і був п'яним за кермом. Електрики відключили живлення, зняли стовп, який дотепер лежить на вулиці, і декілька хат на Сорочій вулиці лежить без електроенергії. Вчора весь світло стояв, тепер роблять. Не знаю, чи не роблять до автомобіля. У поліції підтвердили, що водій був на підпитку та прокоментували ДТП з потерпілими. 37-річний мукачевець, рухаючись по вулиці Сорочій на автомобілі ВАЗ-21099, не впорався з керуванням, допустив зіткнення з припаркованим на тротуарі транспортним засобом ВАЗ-21004, після чого, рухаючись за 20 метрів, врізався у електроопору. Внаслідок аварії водій отримав тілесні ушкодження, його було госпіталізовано до Мукачівської ЦРЛ. В ході медосвідування в нього виявили 2,24 проміле алкоголю в крові. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження, відомості про яке внесли у єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що призвело до травмування осіб. Санкція статті передбачає до 3 років обмеження волі. Щоправда, мова йде про те, що сам винуватець вже ж і отримав тілесні ушкодження. В такому випадку, як правило, кримінальне провадження закривається і лишається тільки адмінпротокол, складений за статтею 130, саме керування в нетверезому стані. Нагадаю, що штраф там 10,5 тисяч гривень. Всі п'яні водії, яких ловить поліція, вони позбавляються права керувати автомобілем. Поки поліція з'ясовує обставини та причини аварії, електрики пообіцяли до кінця дня встановити нові електроопори та налагодити електропостачання на вулиці Сорочій.